17 березня в мікрорайоні Вишенька хлопець упав з балкона та загинув. Відомо, що йому було 26 років. Він прописаний у Вінниці. Трагедія сталася у багатоповерхівці, по космонавтів 36А. Сьогодні наш репортер Ольга Сольвер була на місці події, розпитувала людей, що ж сталося. Тож, їй слово. Ось він, будинок, де цієї суботи сталася трагедія. Біля другого під'їзду, близько 5-ї години вечора, тут знайшли тіло 26-річного вінничанина. 17 березня на лінію 102 надійшло тривожне повідомлення від жителів міста Вінниці про те, що вони побачили мертвого хлопця біля під'їзда багатоповерхівки. Ну, відразу на місце виїхала слідчо-оперативна група міліції, експерти, тобто були зібрані всі речові докази з місця події. Ось що про цю подію кажуть мешканці будинку космонавтів 36А. Я проходив і побачив, що багато людей, тобто швидка, міліція стояла. Голова була тут, а туловище ногами до під'їзду. Той говорить, що вони там гуляли десь наверху, а той каже, що він сам викинувся. Ніхто нічого, і навіть слідчі той не знають, що там случилось і як там случилось. Одна жінка відмовилась говорити на камеру, поза об'єктивом розповіла таке. Всіх три пацана сиділо там на лавочці. За півчаса наша жінка бачила їх і цього пацанчика бачила, що це скинули його. Так всі люди, ті міліції тут всі казали, другий під'їзд, що чули крик, як його видно тягнули, хотіли скидати. Такий худенький, маленький, достали паспорт. Я кажу, покажіть. А в нього з собою був паспорт? Так, да, в нього був з собою паспорт. Нічого собі. Келицька 101. Приписка? Да, приписка. 25 років пацану. 10-го поверху скинули його. В будинку, де сталася трагедія, під'їзд та шахта ліфту об'єднані ось таким відкритим балконом. Саме із такого балкону і випав хлопець. Поспілкувались ми з жителями верхніх поверхів. Вони розповідають наступне. Чув тільки стук і грукіт, як він вдарився в мій балкон, і все. На цьому все. Якщо вдарився в мій балкон і упав уже на землю, на низ. Все, більше нічого не було чути. Ні крику, більше нічого. Тобто він падав десь зверху? Він падав десь, мабуть, вище, десь 13-му, тому що на 13-му етажі там як він зачепився об угол балкона, чи білий балкон, то він вдарився в балкон і десь там через пішов. Приходили слідчі, показували фотографію, паспорт. Ксерокс, не знаю, перший раз я бачу. Ви в цей момент були вдома? Ну, так. Да. Тобто ніяких ні криків, ні? Ні, такого нічого. Єдине, що чула, це вже як упав. Вже не перший випадок. З того під'їзду дівчинка вилітала, з цього вилітала. А ви давно живете тут? 15 років. Розглядаються всі можливі версії, не виключається жодний з них. Тобто робота триває. Зараз міліція проводить опитування можливих усіх можливих свідків цієї події трагічної. Звичайно, ми висловлюємо свої співчуття родині загиблого, тому що це трагедія, втрачене життя. І зробимо все необхідне для того, щоб з'ясувати обставини його загибелі. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».